Їм усього по декілька років, а вони вже були за крок від смерті. У них за плечима місяці в реанімації, тижні на апаратах ШВЛ, десятки операцій та більш ніж сотні наркозів. Після тривалого лікування з обласної дитячої лікарні відправилися додому двоє дівчат – Надійка та Женя. Обидві, кажуть, медики були на межі життя та смерті. Ще якихось півроки тому 4-річна Євгенія не могла навіть зігнути ніжки. Зараз самостійно ходить. У вересні минулого року в будинку, де мешкала дівчинка, сталася пожежа. Як результат, мала отримала опіки значної частини тіла. Вона за півроку перенесла близько 20 оперативних втручань. Було виконано дуже багато пересадок шкіри, а потім виконували розсічення рубців та імплантацію спеціального імпланту для того, щоб вона змогла нормально рухатися. Неї на фоні глибоких опіків сформувалися масивні рубцеві контрактури. Тобто рубець, який не розтягується, він навпаки стискається. І він дуже щільний і не давав ніжкам розгинатися. 10 днів з апаратом ШВЛ, 2 місяці в реанімації, більше сотні наркозів та тисячі перев'язок. Весь цей складний період з дівчинкою була її 72-річна прабабуся. Жінка, не стримуючи сліз, ділиться. Порятунок її онучки – не що інше, як диво. Спочатку встати на коліна. И бегать по кровати на коленях. Это была первая радость. Следующая радость после операции, когда она первый раз встала на ноги. Это тоже передать это словами невозможно. Когда она сделала первые шаги. А, звісно, вірила. Якщо не вірить, то нічого не вийде. А от цій крихітці усього півтора рочки, а вона вже встигла побувати на межі життя та смерті. Декілька місяців тому Надійка ледь не зварилася у ванні з окропом під час купання. У неї було 60% опіків шкіри. У такому стані дівчинку з Марганця доправили до Дніпра. Велика ожогова поверхня, спочатку ожоговий шок, ожогова інтоксикація. Дитина також дуже довго знаходилася на іскусній вентиляції легких, дуже длительно проводилася підтримка серця, тому що була інтоксикаційна кардіоміопатія токсична, і було повреждення нервної системи, тобто дитина якесь час знаходився в предкоматозному стані. У тому, що сталося, батьки Надійки винуватять тільки себе. Це їхня єдина і довгоочікувана дитина, а її одужання – справжнє щастя. Безумно рада. Я не знаю, як це виразити, таку благодарність, стільки радості. Если были такие угрозы сильные, что она какая умничка, что она выздоровела. Теперь батьки Надійки обещают, будут обачнішими и не відійдуть от маленької ни на крок. Вообще нет, никуда не отходить, никуда. Вообще никак нет. Це наше сокровище, вже все. Домой завезем і все будемо возле неї постійно. Одужання дівчат – заслуга не тільки медиків, а ще й небайдужих людей. Завдяки їм вдалося зібрати понад 500 000 гривень на порятунок дітей. Помогло людей свыше 1000 чоловік, как бы, со всей України. Люди переводили деньги за границу, люди присоединялись, много доноров было. Люди даже ехали автобусами з других городов. Попереду в дівчат ще довгі місяці реабілітації та постійні огляди в лікарів. Та найстрашніше – вже позаду. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».